років відпрацював там. Декілька десятиліть можна бавити стажу має виробничого стажу. А пішов, я знаю, як я знаю, чого він звідти пішов, що сюди прийшов. А він каже, що вся біда великих винзаводів в тому, що починає гнати те, що якби якісне вино. Да, якісне вино зазвичай робиться окремо десь маленькому цьому для себе, для своїх. А масове вино, воно має свої. Ну, насправді це треба бути дуже. Ну, ви бачите, ви просто подивіться по якості. От ви пили таке вино, яке вам дало, а ви подивіться, яке воно на стікає. Це дуже, так, да, це дуже, дуже, дуже. Я вам можу з червоною, якщо бажаєте, запропонувати ще одне сухих вин. Воно йде.